Обов'язок кожного громадянина – захищати свою країну. Якщо раніше вважалися військовозобов'язаними чоловіки, то тепер жінки теж можуть набути такого статусу – 1 жовтня. Саме цю дату обрали для того, щоб жінки певних професій та спеціальностей могли ставати на військовий облік. Що думають про це лучанки та чи готові вони до цього – ходімо питати. Готові ми, мабуть, зараз всі до всього, що тільки може бути. Що ви думаєте про це? Що ми думаємо про це? Треба захищати країну, це саме на першому місці. Мені здається, що це потрібно дійсно за бажанням жінки. Да? Якщо вона себе бачить в цьому, то чому б ні? Ну, звичайно, ну, якщо людина вважає себе, якщо людина вважає свої можливості достатніми для того, щоб бути військово зобов'язаним і в разі чого йти на передову, то, будь ласка, це їх особистий вибір. Заставляти всіх підряд не вважаю за потрібне, і я проти цього, бо не всі можуть і всі хочуть. Хто може, хай йдуть, допомагають армії, захищають Україну, я так рахую. Я би теж пішла, але я, на жаль, пенсіонерка. Ну, бо дівчата самі проявляють ініціативу, йдуть. Так само є лік, медсестри, дівчата, які проявляють ініціативу, йдуть і захищають. Є знайома, яка командує підрозділом, доволі непогано і справляється. То я не знаю. В кожного своя думка, в кожного своє бажання. Ну, я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Вважаєте це правильно? Я вважаю це правильним. Чому? Ну, у нас, оскільки немає зараз рівність, вірніше, що жінка, що чоловік, а вони ж не будуть йти зразу воювати, правда? А військові медики, вони потрібні, на щастя, тим більше ми всі хочемо миру, правда ж? Я знаю, що моя спеціальність підходить під, ну, що як був раніше цей закон до війни. Не знаю, якщо це буде за добровільною згодою, окей. Ну, ми не проти. Чому? Ну, наші чоловіки зараз захищають нас, а ми от... Я не проти приєднатися. Я боюся, але якщо треба було, то звичайно. Як треба, то будемо вставати. Ви не проти? Ну, мабуть, в даній ситуації військовий стан в Україні, мабуть, треба, щоб так було. Ну, дивлячись сімейний стан, дітки маленькі, ну, не знаю, я думаю, мабуть, сьогодні професії всі потрібні на війні. Ну, я думаю, що в якійсь мірі це і правильно. Якби ми маємо допомагати так, як ми можемо. Я впевнена, що кожна сфера професії важлива і, ну, якби рівноправ'я, це нормально. Як потреба в цьому є, то треба. Якщо так, ну. Ви би стали, так? Вполне. Я фізично підготовлена. Я рахую, що все-таки має вікова група бути, ну і професія. З 18 до 60 років. Мені здається, то забагато. Я взагалі рахую, що якщо так подумати, що я вже була б теж на пенсії, але так як продлили, я мушу працювати. Ну, то ще Богу дякувати, відчуваю себе нормально, але я рахую, що все-таки то трохи пізно. На все свій час. Ну, я думаю, що треба захищати свою батьківщину. Нічого страшного нема. Ну, а взагалі я переселенка. У мене син залишився в територіальній обороні, захищає Україну, і це обов'язок, я думаю, всіх українців. Чесно, для мене це тяжка тема, і, ну, не знаю, як мені здається, що жінки би не мали займатися військовою справою примусово, а лише добровільно. Залишати сім'ї, діти без мам набагато важче якось переносять, мені здається, ніж коли без тата, ну, в такому плані. Тобто для мене би було правильно, якби лише добровольців забирали на військовий облік, ставили і все. Примусово, думаю, нікого не варто туди забирати. Ну, якщо хочуть, то по бажанню хай стають, якби молодше були сама стала. Ну, якби в мене чоловік військовий і, мабуть, четверо дітей, я не думаю, що мене візьмуть. Взагалі вважаєте правильним примусовим? А хто з дітьми буде? Думаю, хто бажає, той хай стає. Це не має бути обов'язковою мірою, ну, як на мене. Ну, я теж стою на обліку і не вважаю тут щось страшного. Всі мають бути обліковані, хто може захищати, допомагати своїй батьківщині. Це ж не означає, що їм дадуть в руки зброю і зразу вони підуть вбивати, скажімо так. Хоча
Колись мені здавалося, що це неможливо, але час приходить до таких моментів, коли готовий, напевно, вже і вбивати, щоб захистити найрідніших.